Слово містянам надали перед тим, як прийняли порядок денний. Спікер ініціативної групи сформулював свої вимоги щодо оренди земельної ділянки, яка знаходиться в квадраті Херсонське шосе, вулиця Скульптора Ізмалкова, 7-ма повздовження та 6-та лінія. Сьогодні ми прийшли вимагати. Не просити, а вимагати, щоб сьогодні ж ви прийняли рішення про відмову у продовженні оренди цього скверу. І я до вас особисто звертаюсь. Якщо ви миколаївець і ви хочете, щоб наше місто було зелене, будь ласка, станьте на бік громади. Підтримайте людей в тому, щоб сквер цей дійсно був і залишився у людей. Ініціативна група жителів Інгульського району своїми силами приводила до ладу територію скверу. Тут встановили урни, декілька лавок, викосили траву та сухі чагарники. Поки що 1,3 гектара землі знаходиться на балансі адміністрації Інгульського району. Чи залишиться все так, як є, вирішуватимуть депутати. На звернення городян відреагував міський голова Олександр Сінкевич. Що стосується проєкту рішення, який пропонується внести про відмову. У мене є пропозиція, і тут без депутатської допомоги я не зможу, бо є процедурні питання. До завтрашнього вечора управління архітектури підготує проєкт рішення щодо відмови у продовженні оренди землі. В понеділок у нас за планом буде засідання земельної профільної комісії. Якщо воно готове, цей проєкт рішення, я не знаю просто, чи він готовий чи ні, розглянути це питання і в середу винести на сесію з голосу голова комісії винесе Ігор Олександрович Концевой винесе це питання. Також жителі Інгульського району ініціювали перейменування скверу. Ми на комісію подавали заяву, щоб перейменувати сквер в Добровольець на українській мові. Це в пам'ять і на честь тих хлопців, які пішли в 2014 році на війну проти російського агресора. І в цілому комісія, яка цим займається, вони підтримали цю ініціативу. Доля скверу вирішуватиметься на другому пленарному засіданні 51-ї чергової сесії 20 березня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.